Лос-Анджелес – це, звичайно, мегаполіс. Вирішив записати, хоч і намагаєшся заїхати в Лос-Анджелес, коли найменший трафік, але не виходить. Тут завжди великий трафік. Такі багато полосні дороги. Треба читати уважно, куди це фрівей виведе, вліво, вправо чи прямо. Можете подивитися, що це таке, що страшне. Ну, звичайно, що це зараз не час пік, тут би все було забито. Як ті, що протилежну сторону їдуть, як сюди. А це той час, коли має бути вільно. Це так воно тут вільно. Повно автомобілів. Всі кудись їдуть. Там мама показує, що десь по дорозі спереді дорожня аварія, чи що це таке? Ну, побачимо, може вже немає. Часто ці значки на мапі висять, ну, на цьому, як його, в навігаційній цій мапі довше, чим воно відбувається. Надо в Лос-Анджелес. Ага, трейну то поки що нормально. О, тракс направо. Здається, що їдеш в горах, а це вже мегаполіс Лос-Анджелеса. Просто він там різні переходиш, локації, як би сказати. Не скрізь будівлі. Це фрівей, який часто, якби, з фрівея не видно жилих кварталів. Він, як правило, в Лос-Анджелесі поверх іде. Тільки частково можна щось замічати.
Лос-Анджелес. Да, мені South Лос-Анджелес. Такі фрівеї в Лос-Анджелесі. Так, я отак от лівіше. Ей, це сюди. От стояв поліцейський. Ну, всі їдуть зараз приблизно 65 миль, як і показує табличка максимальної швидкості. Так що він нікого не зупиняє. Мабуть, зупиняти буде, коли перевищення буде більше, ніж на 10 миль, або навіть 15. Але при такому трафіку, хоч це не, ще не час пік, далеко не час пік, це наоборот, якраз біля 11 годин самий слабший трафік. Але знову ж таки, я їду зараз через Лос-Анджелес, ну, скажімо так, великий Лос-Анджелес, да? Або мегаполіс.
зліва і справа, трошки нижче, просто не видно в камеру. Житлові масиви, ну не тільки, то забудова є. Але її погано видно з фрівею. Вона може бути чи нижче, чи вище. Hello. Yeah. Hi. Hi Vitaly, good morning. This is Shubhania. Yes. Hey, I'm on my way. So Vitaly, okay, good. Good. Go ahead. You have a great drive and also have a great meeting with the manager. Okay. Goodbye. Bye.